Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Телевізійний клуб МАГУ». Мене звати Любов Данча. Людина народжена для того, аби вчитися. І, власне, з самого дитинства ми відвідуємо чи то садочок, потім школу, потім університет. І завжди нас радо зустрічають наші вчителі і викладачі. Власне, сьогодні ми будемо говорити про педагогічний факультет Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Більш детально нам розповість про факультет декан педагогічного факультету Сойко Інна Миколаївна та завідувач кафедри психології Михальчук Юлія Олександрівна. Вітаю вас у нашій студії. Добрий день. Доброго дня. Вітаємо вас. Інна Миколаївна, власне, педагогічний факультет є одним з найперших, який з'явився у вузі. Власне, сам засновник вузу Степан Якимович Дем'янчук також був педагогом. Хотілося б дізнатися, що за цей час вам вдалося досягнути, на якому ви зараз рівні, і, власне, яку мають змогу студенти, чому вони навчаються, які спеціальності можуть здобути. Я знаю, що їх там дуже багато, і студентів на педагогічному факультеті теж найбільше. Так. Дійсно так, педагогічний факультет був заснований в 1993 році, і це найбільший факультет зараз в нашому університеті. В нас є студенти, навчаються і денної, і заочної форми навчання. Це студенти спеціальності дошкільна освіта, які мають ще змогу отримати спеціалізацію. Це іноземна мова, практична психологія, це початкова освіта. Також є студенти початкової освіти, де також мають змогу отримати спеціалізацію іноземна мова, інформатика, біологія, психологія, дошкільна освіта. І також є у нас студенти, які навчаються на психології, де також можуть отримати диплом бакалавра і диплом магістра. Після закінчення магістратури наші студенти можуть продовжити навчання в аспірантурі. В нас є аспірантура спеціальності науки про освіту, спеціалізація, теорія і методика професійної освіти. Я так розумію, це нещодавно з'явилася аспірантура у вас, чи вже давно? Аспірантура з'явилася давно, просто змінилася її спеціалізація. Взагалі, от хто забезпечує підготовку ваших студентів? Я знаю, що є кандидати наук, багато викладачів працює на кафедрі. Розкажіть трошки про них, чого вони теж досягли, які мають вчені вже звання і ступені. Можливо, приходять практики? Підготовку фахівців початкової освіти, практичної психології, дошкільної освіти забезпечують висококваліфікаційні викладачі, це доктори педагогічних наук, доктори психологічних наук, професори, кандидати педагогічних наук, кандидати психологічних наук, доценти. Але ще ми нещодавно провадили свою практику, це самих викладачів зі школи, це вихователів зі школи, вихователів з дитячого садочка, де студенти втілюють свої знання, теоретичні знання, втілюють в практичні. Тобто, я розумію, таке спілкування живе, щоб вони вже мали змогу навчитися, поспілкуватися, дізнатися, так, як правильно. Так, вживу, вже форму йдуть, тобто вони бачать дітей, вони бачать учнів в школі, і їм легше буде в житті здобувати, далі йти на роботу. Тому що наш заклад дійсно відрізняється від інших закладів навчання, що студенти наші вже на другому курсі проходять практику. Це практика в школі, це практика в дитячому садочку, і це захоплює студентів. Вони вже йдуть на роботу, не боячись, тому що вони дуже багато часу проводять в цих закладах освіти. Ну, це дуже правильно. Ну, крім аспірантури, я знаю, що є магістратура. Пані Юлія, розкажіть декілька слів, власне, як проходить навчання, яка підготовка. Психолог-бакалавр може працювати в закладах освіти, може працювати фахівцями в службі телефон довіри, на підприємствах різних форм власності і в органах державної влади та управління. Крім того, студентів магістратури ми готуємо за спеціальністю практичний психолог, викладач психології вищого навчального закладу та соціально-психологічний реабілітолог. Адже та ситуація, що склалася на сьогодні в Україні, вона потребує таких фахівців, які би могли працювати з особами, що переживають травму, що знаходяться в гострій стресовій ситуації, що пережили втрату, з особами-інвалідами і що переживають посттравматичний стресовий розлад. І хочу також зазначити, що протягом минулого навчального року наші студенти на чолі зі мною були волонтерами у Рівненському міському шпиталі,
де ми проводили групи зустрічей з військовослужбовцями. І такі групи зустрічі були надзвичайно важливими і цікавими не лише для наших психологів, але й для військовослужбовців. Тобто налагоджена така співпраця, і якби ви допомагаєте одночасно і нашим волонтерам прийти до тями, можна сказати, після війни, вже студенти мають такі практичні навики, так? А от цікаво, чи студенти продовжують своє навчання на магістратурі багато, чи дехто все-таки після бакалавра якби покидає вуз, якби і прощається? Малий відсоток студентів прощається і йдуть працювати за фахом, маючи освіту бакалавра, але більшість студентів продовжують навчання на магістратурі. Пані Інно, відомо, щоб учні мали якісь бажання навчатись, їх потрібно якось заохочувати. От що пропонує ваш факультет? На нашому факультеті організована лабораторія. Цією лабораторією керує Демінчук Анатолій Степанович, виховання учнівської та студентської молоді в навчально-виховному процесі школи і вузу. І хочу сказати про те, що за цей період у нас захищено 2 доктора педагогічних наук і 16 кандидатських дисертацій. Це є величезний також успіх, тому що вуз наш не так давно створений, але ми гордимося в тому, що він досягнув таких успіхів. І я ще хочу сказати, що на нашому факультеті приїжджають, читали лекції такі відомі нам педагоги, це як Ярмаченко, це Зязюн, це Сухомлинська, це Богуш Алла Михайлівна. І взагалі діти, наші студенти, вони також захоплені від того, що приїжджають такі науковці України. І от в нас нещодавно була Богуш Алла Михайлівна, яка давала лекцію не тільки нашим студентам, але і нашим вихователям дитячому садочку. І це також було стимулювання, що поряд сиділи вже вихователі з досвідом, і сиділи наші студенти, для них це, вони були в захваті, студенти наші. Відомо, що на факультеті діє школа лідера, але перед тим, як детальніше поговорити, що це за діяльність, на що вона спрямована, я пропоную переглянути сюжет, який був у нас в ефірі, і потім продовжити тему нашої розмови. Хто я? Саме на це питання намагались відповісти понад півсотні студентів різних факультетів МГУ. Так, в ігровій формі методом акваріума провідний психолог університету намагалась допомогти студентам розібратися не лише із своїми головними цінностями, а й наочно показати, як потрібно розвивати у собі лідерські якості. Завідувач кафедри психології МГУ Юлія Михальчук розповідає, навики подачі та відстоювання власної думки для сучасної молоді на сьогодні є вкрай актуальними. Надзвичайно є важливим для сучасної молоді навчитися чути, слухати і чути. Адже коли ми чуємо, ми розуміємо почути. І вміння переконувати у своїй правоті, впливати на думку оточуючих, вміння вести за собою. В нашому сьогоднішньому тренінговому занятті приймають участь всі студенти всіх факультетів. Неважливо, це психологи, чи це педагоги, кібернетики, економісти. Адже лідерська позиція, позиція переконання, комунікативні здібності – це є важливим для всіх. Подібні виховні тренінги, які допомагають студентам твердіше стояти на ногах та не боятися викликів майбутнього, у МГУ проводяться не вперше. Вони відбуваються у рамках молодіжної ініціативи «Школа лідера». В «Школі лідера» ми проводимо у різних формах роботи. Це і дискусії, це і диспути, це і круглі столи, зустрічі з цікавими особистостями. Проводяться такі заходи один раз на 2 тижні. Пані Юлія, хотілося б дізнатися більше інформації, на що спрямована школа лідера, кого ви готуєте, хто може відвідувати, власне, і більш детальніше. Організатором школи лідера є кафедра психології, яка залучає всіх бажаючих студентів факультетів до діяльності, до участі, до розвитку лідерського потенціалу, комунікативних навичок, вміння працювати в команді, вміння переконувати, впливати на опонента, вміння вести діалог та переговори. Цікавими та різноплановими є форми занять зі студентами. В основному це тренінгові заняття, групові дискусії, мозкові атаки, аналіз ситуацій, рольові ігри, групові дискусії.
Ну, цікаво, я так розумію, це тільки студенти можуть відвідувати, чи взагалі, зокрема, ви запрошуєте, можливо, викладачів своїх, чи бажаючих, хто хоче якби покращити свої якості? Запрошені всі бажаючі, але переважна більшість – це наші студенти, студенти різних курсів і різних факультетів університету. Звичайно, заняття проводяться не лише викладачами, але й найкращими студентами-психологами, переважній більшості – це психологами магістратур. Що вдається досягти? Чи студенти почуваються вільніше, чи є в них якісь зміни? Звичайно, ми спостерігаємо за нашими студентами і розуміємо, що вони стають кращими в ораторському мистецтві, вони вміють вести переговори, вони можуть відстоювати власну позицію, власну точку зору. Вони не бояться аудиторії і вільно виступають. І насправді ці знання потрібні, ці навички потрібні для фахівців будь-якої спеціальності і будь-якої професії. Пані Інно, що допомагає вашим студентам удосконалювати свої навички, крім школи лідера? Можливо, є ще якісь додаткові, над чим ви працюєте? Так, крім школи лідера, у нас ще є школи, це ми співпрацюємо тісно з школою загальноосвітньою 12, співпрацюємо з школою Гармонією і з Престижом, де також наші студенти беруть активну участь, тому що в нас там створені майданчики. Це експериментальні майданчики, де студенти можуть втілювати свої теоретичні знання, переходити на практичну дію. Це також допомагають наші науковці наших кафедр, допомагають цим студентам. Пані Юлія, чи залучаєте ви як психолог, можливо, своїх колег для того, щоб проводити лекції чи тренінги для студентів? Чи практикуєте ви такі заняття? Так, безумовно. Для формування зрілого психолога-професіонала важливою і необхідною частиною нашого навчання є формування практичних вмінь та навичок. І основну увагу ми зосереджуємо на формуванні вмінь проводити індивідуальну та групові консультації, індивідуальну та групову психокорекцію. Для цього ми запрошуємо психологів, практикуючих міста Рівного та області та інших міст України. Так, наприкінці березня ми запрошували психологів громадської організації «Молодь на роздоріжжі», які провели ряд тренінгових занять на тему профілактики розповсюдження ВІЛ-інфекції та СНІДу. В жовтні місяці ми запрошували психолога пологового будинку Рівненської міської ради пані Наталію Кучевську, яка розказала про інтимну сторону подружнього життя та підготовку до вагітності. Цього року в контексті щорічного тижня кафедри психології ми будемо запрошувати фахівців, які працюють з алко- та наркозалежною молоддю. Цікавим також є клуб «Юний психолог». Це клуб, організований, власне, студентами старших курсів і студентами магістратури. І клуб спрямований на те, щоб студенти змогли розкрити свої тренерські навички і спробувати себе у вигляді тренерів. І також студенти переглядають психологічні фільми та їх обговорюють. Хочу зазначити, що на кафедрі працюють два штатних психотерапевта, які за необхідності надають психологічні консультації всім бажаючим студентам. Ну, власне, ми багато говоримо про те, що студенти мають змогу на практиці вдосконалювати свої вміння і навики. І от напередодні Пасхи, я знаю, що в стінах вишу відбувся такий захід. Студенти педагогічного факультету разом з маленькими дітками розписували писанки. Пропоную подивитись, як це відбувалось, і потім продовжити знову тему нашої розмови. Фарба, віск, трішки творчості та наполегливості і звичайне яйце перетворюється в чудову писанку. Декілька десятків великодніх яєць розписали студенти МГУ разом із юними помічниками. Ми гріємо в них віск, щоб підготувати яйце до розпису фарбами. Я зараз роблю візерунок з квіточками, тому що Пасха – це вона весною. А квіточки символізують весну. А вам взагалі подобається? Так, дуже цікаво робити ось ці яєчки. Вони як символ Пасхи. Яєчки залишите тут чи заберете з собою, чи комусь подаруєте? Я, напевно, подарую своїм, якщо заберу з собою. А ти? А я, напевно, подарую комусь із рідних.
Розмальовувати писанки напередодні Великодня – мого давня традиція. Алла Васильцова займається писанкарством ще з дитинства. Каже, необхідно зосередитися на роботі і головне – розмальовувати із любов'ю та настроєм. Тоді і все вийде. У нас є трафарети для розпису, тобто кожен сам може собі обрати орнамент і вкласти якийсь вклад зробити в цю писаночку. Наприклад, тут є квіти. Квіти – це символ життя, добра, миру. Тут дітки дуже люблять розмальовувати писаночки квітками. Я, наприклад, дуже люблю крапанки та більш такі гострі орнаменти. Оригінальний орнамент писанок не лише чарує своєю красою, а й єднає із традиціями минулого. Цьому і намагаються слідувати у виші. Збереження національних цінностей, збереження національної спадщини, тої, яка є в нашого народу, до слова, дуже значна, для нас є безсумнівно пріоритетом в нашому університеті. І подібні заходи, вони в нас традиційні, вони в нас систематичні. Ми підтримуємо те, що має наш народ, ми бережемо і плекаємо нашу історію і культуру. Власне, поєднуємо все, що тільки можна поєднати, і ефективність таких заходів ми збільшуємо максимально, тому що навіть сьогодні ми залучили студентів з нашого факультету педагогічного спеціальності, робота з молодшими школярами, і вони навіть зараз мають змогу практикуватися з дітьми, безпосередньо навчати їх тому, чому навчаються зараз самі. Загалом дітками було розписано близько 30 писанок. Крім того, вони мали змогу ознайомитися із іншими цікавими роботами студентів, які представлені на виставці до Пасхи. Пані Інна, у вас не хотілося б почути і дізнатися на завершення нашої розмови все-таки ваші міркування, яким має бути педагог, що саме основне має бути в такої людини? Педагог – це людина, яка має любити свою професію. Вона має любити свою професію і любити дітей, тому що вона виховує дітей. І своє серце, як казав великий педагог Сухомлинський, серце віддаю дітям. Пані Інна, ну, думаю, варто запросити нових людей до вашого педагогічного факультету. Прошу, можете сказати декілька слів, куди вони можуть звертатись, до кого? Ну, і... Ми завжди раді бачити абітурієнтів на педагогічному факультеті, тому що там цікаве навчання, цікаве життя. Вони весело, студенти, проводять наш час. Ми раді вас завжди бачити. Дякую вам за розмову і, звичайно, бажаю вам тільки розвитку, вдячних студентів і нових абітурієнтів. Дякую. А я нагадаю, це була програма «Телевізійний клуб МАГО». До нових зустрічей і пам'ятайте, що наступна тема нашої розмови буде не менш цікавою.